Розв'яжемо рівняння мінус 5х квадрат плюс 20х дорівнює 0. Тож, для початку спробуємо винести щось за дужки. Наприклад, мінус 5х. Тоді я ділю кожен з доданків на мінус 5х. Мінус 5х квадрат я ділю на мінус 5х. Скорочується мінус 5 та мінус 5. І скорочуємо на х. У нас залишається лише х. Тож в дужках перший доданок у нас буде х, а другий 20х ми ділимо на мінус 5х. Скорочуємо на х і скорочуємо на мінус 5. Тоді в чисельнику у нас залишається мінус 4. 20 поділити на мінус 5 – це мінус 4. Тож другим доданком в дужках у нас буде мінус 4. Це все дорівнює 0. У нас здобуток, який дорівнює 0. Це можливо, коли хоча б один з множників дорівнює 0. У нас мінус 5, х і х мінус 4 – три множники. Мінус 5, звичайно, що не дорівнює 0, тому або х дорівнює 0, або х мінус 4 дорівнює 0. Друге рівняння розв'язуємо, х дорівнює 4. Отже, маємо два корені – 0 та 4. Тож це рівняння розв'язано, завдання виконано.